Чорному острову 650 років. Свято народження рідного селища відзначили великою родиною, яка нині об'єднує 21 населений пункт. Селище із багатою історією, яке третім на Поділлі отримало свого часу магдебурзьке право, має назву, пов'язану із сумними сторінками історії. Яка ще була ця болезнь і що вивозили сюди, іменно на той острів. А правда це не правда, то я не знаю, я не можу сказати точно. Це був такий острів і на ньому люди, які були хворі на чуму, їх тут, тоді не було ліків. І їх тут оставляли, щоб вони не заражували остальний світ. Варіантів є багато, що називають Чорний острів. Як я знаю, наскільки історію про чуму. Колись людей сюди вивозили з чумою, тому і тут був такий острів, і їх людей, цих хворих, вивозили сюди, і так назвали цей Чорний острів. Ну тут ще жив пан, у нас є далі село Вовча Гора, який там на нього був маєток. Ну взагалі наше село дуже знамените і гарне, я люблю своє село. Колись там, де зараз бібліотека, був великий маєток. Там, де музична, то це була одна з частин маєтка, і там ще був міст до бібліотеки. За 650 років Чорний острів пережив чималі потрясіння, але його географічне розташування сприяло активному розвитку тут і промисловості, і мистецтва. Чорний острів ніхто не минав через чуму, тому що дорога із Західної Європи проходила через Чорний острів. І так в 1847 році у Чорному острові гостював у графа понад три неділі відомий угорський композитор, піаніст, віртуоз Ференц Ліст. Свої картини у Чорному острові малював відомий французький художник Наполеон Орда. Це школа Леонардо да Вінчі. У Чорному острові диригував симфонічним оркестром графа, графа був свій оркестр. Так от, симфонічним оркестром графа диригував відомий європейський диригент Ерік Тоніні. І ковбасня була, і цитровий цех, і велика ця фабрика трикотажна, велика, що трикотажів за границю і по всій Україні, і по Росії. Людмила Шостацька з Миколаєва у Чорному острові – частий гість. Каже, тут відчуває особливу енергетику, яка й надихнула написати вірш про селище. Тобі все пахне давновіччям, і таємничий живе скрізь. Не ставте з часом протиріччям, ти дивний пам'ятник сторіч. Нога тут глібова ступала, байки просилися на світ. І заживе дістали пана, він байкарю зробив відвід. Цей острів, чув акорди ліста, сходинки схожі на рояль. Тут таїна на кожнім місці, маєтку спогадів спіраль. Багато люду ти зростив, нема талантам твоїм ліку. Не чорний ти острів див, і сам немов від часу ліки. Майже три десятки бібліотек об'єднаної громади зібрали на свято свої доробки. Приміром, з Грузевиці привезли цілу валізу. Сама класна, сама суперова бібліотека Чорноострівської об'єднаної територіальної громади. Вона сьогодні має інтернет, вона сьогодні підключена до інтернет-мережі, вона сьогодні користується скайпом. А ще з кожного села тут представили вишиванки, ляльки-мотанки, усе, чим місцеві майстрині можуть здивувати. Ці вишиванки вишивають наші сільські умільці – Строкатюк Ольга і Ніколайчук Галина. Вишивають вони хрестиком, там гладдю, ще подушечки такі гарні вишили. Оці рушники в нас вишиває в Лапківцях капріця Марія. Така стародавня техніка, от бачите, рідко зустрічається зараз. У кожному наметі гостей частували, а згодом співали пісень і танцювали. Варениками, нашими українськими варениками, пиріжками, капустицею, бараболькою тушеною, капустичкою квашеною. Всіх пригощаємо і самогоном, нашим українським самогоном. Дуже гарна обстановка, дуже весело, дуже багато колективів, багато ігор для дітей. Ну, дуже гарно, дуже. Це побільше таких свят, щоб діти відпочивали, щоб молодь відпочивала. Найбільше подобається та люди, бо всі тут привітні, ну, всі, ну, нормально ставляться. Ігрів багато цього. Ну мені от сьогоднішнє свято то подобається. Привезли цей
батути всякі, дуже кльовий праздник. 650 років, звісно. Приїде лісопедний батальйон, наскільки я знаю. Хто їх навчить, тих дітей? Української пісні, якесь слово українського. Я дуже радий, от за що Україна від, ну, вже на піднесенні. Весела атмосфера, тут дуже весело. Ну, багато людей. Да, багато людей. На завершення відбувся святковий концерт. Громаду вітали творчі колективи ледь не з усієї області.